Другий тур виборів президента України в Одеському регіоні відбувся без суттєвих порушень. У неділю до поліції надійшло 89 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Це удвічі менше, ніж у першому турі. На 4 осіб складено адмінпротоколи за незаконну агітацію, непокору правоохоронцям, завідомо неправдивий виклик спецслужб та дрібне хуліганство. Вночі до поліції надійшли ще 12 повідомлень про можливі порушення. Наразі два з них перевіряються, решта не підтвердилася. Загалом за порядком в області слідкують понад 4 тисячі правоохоронців, зокрема нацгвардійці.